на всі прекрасні землі, де є всі можливості, що кожен українець, який комунікує з органами державної влади, отримав тільки позитивні враження і позитивні емоції. І те, що відбувалося останні 25 років, коли українці приходили до бюрократії, будь-який державний орган, стояли в черзі, отримували купу папірців, брали купу довідок. Це є неприпустимим для тих змін, які зараз відбуваються в Україні. Це є неприпустимим для того підходу, який ми з вами, як державні службовці, повинні забезпечити для кожного українця. А це саме служіння і забезпечення права і справедливості. Так сталося, що ми залишили у спадок від Радянського Союзу дуже розгалужену систему бюрократії. Купа органів, інспекції, як на місцевому, так і на національному рівні. І коли людина йде за консультацією, її посилають спочатку в один орган, пенсійний фонд, соціальні забезпечення, потім юстицію, потім ще кудись, потім податкову. І людина, починаючи бігати по різним кабінетам, просто губиться. Тому що вона розуміє, що чим більше вона ходить до різних бюрократів, тим важче їй вирішити ту проблему, з якою вона перше прийшла. І тому у нас спільно з головою обласної державної адміністрації народилася дуже гарна, я вважаю, дуже правильна ідея боротися з тою системною бюрократією, яку можна подолати тільки системними рішеннями. А системні рішення – це прибирання максимальної кількості непотрібних нормативних актів, інструкцій, циркулярів, що ми робимо на рівні центральних органів влади, а на місцях – це наближення влади до людей і улюднення тих сервісів, які надає влада кожному українцю. Тому була фактично створена така ідея, щоб в одному місці зробити центр надання правової допомоги, фактично одне вікно, де будуть збиратися представники всіх тих органів влади, які є найбільш затребувані українцями. Представники пенсійного фонду, податкової, відповідних дозвільних підрозділів, органів місцевого самоврядування, органів юстиції, наші юристи і адвокати безоплатної правової допомоги. Для людини, яка прийшла з проблемою, отримує консультацію зразу від всіх, хто приймає рішення, щоб ця проблема вирішилася для людини. Людині не треба буде бігати з однієї вулиці на іншу, ставати в чергу, записуватися на прийоми. Ідея, концепція даного фактично єдиного вікна надання правової допомоги полягає в тому, що ви сюди приходите і вирішуєте те питання, яке вам наболіло, в одному місці максимум за півгодини.